Усім привіт! Сьогодні ми знаходимося у місті Мелітополь, де будемо знайомитись з вуличними культурами цього міста. Поїхали! Мене звати Віктор Майоров, я молодіжний працівник молодіжного центру People UA, місто Мелітополь. Всіх вітаю. Вітаю, мене звати Омаль. Я займаюся воркаутом з 2011 року. Мене звати Маша Зінченко, зима. Я представляю команду X-FEM, X-місія. Я з міста Мелітополь. Для мене це можливість бути корисним, можливість надихатися і можливість бути завжди молодим. Для мене на початку це був просто спорт, просто, ну як, класно, типу, тримаю, га. Тобто, такої атмосфери на змаганнях не було в жодному виді спорту. Для мене танець – це вираження себе, це емоції, це праця, це колосальне задоволення і любов до того, що я роблю. Чому вирішив займатися молоддю? Чому? Тому що я хочу, аби молодь міста Мелітополя і України в цілому, вона розвивалася і вона була найкраща. Хочеться, щоб місто Мелітополь було молодим, таким цікавим, свіжим, інтерактивним. Не знаю, це якась свобода, тобто нічого не потрібно, в тебе просто будь-який турнік, навіть підлогу знайди і усе тобі. Карантин, не карантин, без різниці. Ти можеш вдома займатися, тобі не треба ніякі гроші витрачати. Звичайно, коли я танцюю, я відчуваю як душевний політ, тому що це приємно, це неймовірні відчуття, які не танцюючій людині буде дуже складно пояснити. Чому навчило? Не відступати від своєї мети. Ну, звичайно, хотілося б, щоб хтось зацікавився, якісь, можливо, організації, тому що ми спершу навіть за свої гроші організовували змагання. Сотня молодих людей, які займаються, вони не виступають, тобто рівень ще не дозволяє, але вони прагнуть до цього. Тобто, якщо б були якісь майданчики? Підтримки, можливо, кількості фестів. У моєму місті взагалі фестів мало, адже місто не дуже велике. Так говорити глобально, це інфраструктура. Тобто не вистачає великого молодіжного центру. Хотілося б молодіжні центри в кожному районі. Не вистачає інфраструктури там для вуличних культур, так? Тому що навіть там скейт-парки. Хочеться, щоб в кожному районі це було. Танець, взагалі, хіп-хоп – це така культура, якою, якщо ти починаєш нею захоплюватися, ти починаєш нею захоплюватися повністю. Там більше атмосфери, більше підтримки. Фести, вони просто неймовірні. Ти коли проїздиш туди, ти наче потрапляєш у абсолютно інший простір. Коли їдеш, хочеться повернутися назад. Вважаю, що якщо десь одна людина є на подвір'ї, у районі, яка здатна мотивувати, молодь, вони, їм же соромно навіть запалити цигарку десь на майданчику або поруч. Вони намагаються тягнутися до свого авторитету. Так що позитивно. Оцінити себе я не можу і своїх друзів, які займаються в Мелітополі молодіжною політикою, але те, що, наприклад, наші заходи є постійними, наприклад, переможцями активних якихось проєктів, то це гарний результат того, що ми на правильному шляху.